Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про перебіг медичної реформи. В нашій студії директорка Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Будяк. Вітаю вас. Доброго дня. Наталія Будяк, директорка Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, закінчила Запорізький державний медичний університет та Дніпропетровський регіональний інститут державного управління. Очолювала департамент охорони здоров'я Дніпропетровської обласної державної адміністрації, виховує сина. Наталія, ще раз вас вітаю. Тож, з 1 квітня вже стартував другий етап медичної реформи, до якої підключились заклади медичної ланки, другої медичної ланки. Звісно, стартував, так би мовити, сумбурно трохи через пандемію та карантин, але вже на сьогодні кінець травня, і тобто вже пройшло майже 2 місяці. Чи можна вже проаналізувати і сказати про перші результати ось цієї реформи? З 1 квітня розпочала свою роботу програма медичних гарантій. Це означає, що всі лікарні отримують зараз кошти за договорами з Національною службою здоров'я України. Якщо раніше всі лікарні отримували кошти через субвенцію, тобто субвенція розподілялася на лікарні згідно кількості ліжок або якихось таких розподілів, скажімо так, то зараз лікарні отримають кошти за договорами з Національною службою здоров'я, тобто всі договори вже укладені. Дніпропетровщина є лідером з укладання договорів. Майже 150 закладів Дніпропетровської області уклали договір з Національною службою здоров'я і вже працюють в нових умовах. А скільки взагалі закладів, от якщо порівняти? Майже 1600 закладів в Україні уклали договір з Національною службою здоров'я і майже 147 закладів – це заклади Дніпропетровської області. А як взагалі вплинув карантин на перебіг цієї реформи? Національна служба здоров'я дуже швидко відреагувала на такий виклик, який перепав на нашу долю в нашій країні, скажімо так. Після того, як були прийняті всі нормативно-правові акти, Національна служба здоров'я одразу оголосила закупівлю на 4 нових пакети. Тобто нами було розроблено 4 нових пакети. Це пакети саме по відповіді пакети по реагуванню на коронавірусну хворобу. Це пакет для екстреної медичної допомоги, це пакет для мобільних бригад, які виїздять до пацієнтів і беруть ці аналізи. Це також 2 пакети стаціонарних. Один із пакетів – це пакет, щоб покрити лікарням витрати за квітень. І інший пакет – це пакет стаціонарний, по якому вже законтрактовані всі заклади Дніпропетровської області. Наразі ще триває процес контрактування, але Дніпропетровщина і тут в лідерах, і змогла вже укласти всі договори, і наразі підписані всі договори, вже пішли перші виплати, екстрена медична допомога вже отримала кошти ще минулого тижня, або навіть трошки більше тижня тому, і вже змогла навіть оплатити ці кошти своїм працівникам. До речі, якщо щодо зарплатні лікарів, так, поговорити, вони стали заробляти менше чи більше? Дивіться, це така дуже цікава тема, про яку дуже багато поширюється міфів або якихось таких недосказаностей, або якихось чиїхось. Тому хочеться від вас почути саме цю інформацію. Лікарі, яким було обіцяно доплати до 300% за роботу і за боротьбу з коронавірусною хворобою, отримують наразі свою заробітну плату таким чином, як визначить керівник цієї лікарні. Національна служба здоров'я,
контрактує лікарню і виплачує лікарні кошти за лікування пацієнтів або за готовність надавати медичну допомогу. Тобто Національна служба здоров'я не виплачує заробітні плати кожному лікарю. Ми виплачуємо саме за медичну допомогу кожній лікарні. А вже всередині кожної лікарні кожен керівник ці кошти розподіляє на медикаменти, на лікування, на утримання, на заробітні плати і на всі свої видатки, які він має в своєму підприємстві. Але ж ми всі розуміємо, що у квітні місяці дуже мало пацієнтів зверталось менше, вірніше, за звичайний ритм життя до лікарень. Тож саме тому, можливо, лікарі отримали меншу заробітну що платню. Стосується саме лікарі квітня, що ланки. Стосується квітня і травня, що стосується саме тих умов карантину, так саме тих умов призупинення планової надання планової медичної допомоги. То Національною службою здоров'я була запропонована така модель, коли другий квартал, тобто всі три місяця, які от зараз травень у нас і ще й наступний місяць точно, ми оплачуємо лікарням за готовність надання допомоги. Тобто це глобальна ставка. Ми не прив'язуємо до кількості хворих цю ставку. Ми її оплачуємо за готовність надавати допомогу. Тобто це саме для підтримка того, лікарів. Це так? Є підтримка лікарів, це є підтримка лікарень для того, щоб в них не було такої певної кризи із-за того, що саме на старті цих нових змін так виявилося, що зупинилася планова допомога. Дуже багато говорили щодо відтермінування наступного кроку реформи, от саме другої ланки. Яке ваше ставлення саме до цієї інформації, до відтермінування? Поки що це лише інформація, тому що поки що це лише такі заяви, ніяких змін нормативно-правової документації, ніяких змін до законів або постанов не було, а навіть не було винесено ніяких проєктів змін. Тобто те законодавство, яке було прийняте, те законодавство, яке наразі працює, ми функціонуємо в цьому законодавстві, ми робимо все те, що виписано в цьому законодавстві. Тому лікарні отримують кошти, все йде планомірно, вони отримують двічі на місяць кошти, вони отримують аванс, потім по звіту отримують після плату. Поки що все працює стабільно. 4 травня президент Володимир Зеленський звернувся до українців щодо послаблення карантину та другого етапу медичної реформи. Він казав, що до звернень багатьох лікарських колективів стосовно другого етапу медичної реформи. Президент закликав невідкладно запропонувати шляхи покращення реформи та виправлення помилок. Чи взагалі на сьогодні вже є якийсь розроблений план щодо покращення і наступних кроків від міністерства? Ми з вами всі живемо в цій країні і ми маємо таку обмежену суму, обмежений бюджет на охорону здоров'я. І саме в цьому бюджеті функціонує вся галузь медична. Якщо говорити про якісь зміни, то я не бачила жодних пропозицій, яким чином змінити умови фінансування лікарень. Тобто, звичайно, Національна служба здоров'я лише підтримає, якщо Верховна Рада зможе проголосувати якісь зміни в якості збільшення бюджету. Звичайно, тоді будуть перераховані договори і збільшена тарифна ставка, і збільшені всі ці видатки. Але ніяких пропозицій щодо зміни фінансування ми не отримували ні від кого. А як ви вважаєте, можливо і потрібно збільшення? Звичайно, ми розуміємо всі, що збільшення потрібне, тому що коштів недостатньо, для потреб галузі, так? Але тут така важлива штука про те, що для того, щоб додавати коштів, потрібно правильно навчитись розподіляти ті кошти, які в нас є. Якщо їх розподіляти непрозорим шляхом, якщо їх розподіляти якимось чином по ліжкам, по утриманню лікарень, то додавання коштів не дасть того ефекту і не дасть ніякого результату, тому що в діряве відро неможливо налити більше води, на жаль. Тому спочатку, я вважаю, ми маємо все-таки систематизувати
те фінансування галузі і привести його до прозорих і чітких правил, а тоді тільки говорити про те, куди потрібно додати коштів. Скільки часу потрібно для того, щоб стабільно запрацювала ось ця реформа другої ланки? Дивіться, вона вже працює, це насправді так, вона вже працює, тобто 1600 лікарень по всій країні мають договори, пацієнти отримують цю безкоштовну медичну допомогу, тобто пацієнти не оплачують, це не безкоштовна, так як кажуть, а це безоплатна для пацієнта. За неї сплачує держава через Національну службу здоров'я. Вже майже 20 тисяч пацієнтів по всій країні отримали пріоритетні послуги, тобто це ті послуги, за які визначені державою як пріоритети, це інсульт, інфаркт, неонатальна допомога, це пологи і онкологічний скринінг. І вже майже 20 тисяч пацієнтів отримали ці пріоритетні послуги. Ці дані ми вже бачимо в електронній системі охорони здоров'я. Тобто ми рухаємося в сторону, коли все буде відкрито і прозоро. Національна служба здоров'я публікує всі дані на своєму сайті, і можна побачити всі суми договорів. Якщо раніше ми не знали, скільки коштів в кожній лікарні, ну зовсім про це ніхто не знав, давайте чесно, то зараз Національна служба здоров'я публікує всі договори, вони є і з текстом, і з сумою, всі на сайті. Також є дуже багато дашбордів, на яких можна подивитися ну, всі дані, якими зараз наповнюється ця система. В цій статті можна по кожній лікарні також подивитися? По кожній лікарні можна подивитися, і дедалі більше ми будемо розширювати ці дашборди і розширювати ці дані. Тобто ми тільки наповнюємо зараз цю систему даними, тому що раніше в нас, ми всі знаємо, були паперові історії хвороби, в яких можна було щось дописувати, переписувати, ну, так би мовити, якісь будь-які речі робити. Зараз це все вноситься в електронну систему охорони здоров'я, і до неї матиме доступ кожен громадянин нашої країни. Це найважливіше, я вважаю. Так, прозорість – це дуже добре. Так. Тож, а де є певний перелік послуг, оплату яких гарантує держава, якщо пацієнт підписав декларацію? Так, дивіться, це 27 пакетів, на які законтрактовані лікарні. Ну, от 25 пакетів – це такі стаціонарні або амбулаторні послуги, 26-й пакет – це екстрена медична допомога і 27-й – первинка. Тобто всього 27 пакетів. Ну, зараз ми маємо ще плюс 4 ковідні пакети, так ми їх називаємо. Тобто це пакети, які розраховані на лікування саме цієї історії з коронавірусом. Всі ці пакети, всі вимоги до кожного з пакетів є на сайті Національної служби здоров'я України. Всі лікарні вже про це знають, вже навіть пацієнти про це знають, тобто все опубліковано відкрито, і там, я ж кажу, навіть всі вимоги до кожної лікарні, вони зовсім прозорі і зовсім однакові для всіх. Не можна було одній лікарні поставити одні вимоги, а іншій лікарні поставити другі вимоги. Тобто Національна служба здоров'я не призначала переможців в цій реформі. Так, всі заходили однаково, і якщо відповідали вимогам, то відповідно отримували більше коштів від Національної служби. Щодо тарифів, вони теж вказані на тому ж сайті? Так, вони визначені постановою 65-ю. Деякі люди скаржаться щодо тарифів необґрунтованих та занижених. Що ви скажете щодо тарифів? Ну, яка ваша думка? Це те, що я говорила, що грошей в нашій країні от рівно стільки, скільки в нас є. Ми можемо, звичайно, говорити про те, що нам хотілося б, щоб тарифи були вищі. Але ми чітко розуміємо, що грошей от однакова кількість. Якщо ми підвищимо тариф на щось одне, то нам не лишиться грошей зовсім на інше. Тобто це така балансування отої суми коштів, яка є виділена на охорону здоров'я. Це дуже важливо, щоб цей баланс був, тому що якщо порахувати минулого року, наприклад, держава витратила більше мільярда на утримання стоматологічних поліклінік, а, наприклад, на інсульти чи інфаркти лише півмільярда. Ну, то, мабуть, це рівність чи це справедливість, от такого, мабуть, не має відбуватися в нашій країні, тому що в умовах дефіциту коштів ми все-таки повинні розуміти, що пріоритизація повинна відбуватися, і держава повинна сплачувати кошти в ті напрямки, які рятують життя наших пацієнтів. А як взагалі зараз в медичних колективах сприйняли реформування медицини? Дивіться, ну чи є у вас така інформація? Дуже по-різному відбувається сприйняття. Чому? Тому що всі реагують на зміни
знову ж таки по-різному, і кожен якось якісь свої бачив фантазії, свої, можливо, ілюзії, свої сподівання від реформи. Тому, звичайно, в когось вони справдилися, а в когось вони не справдилися. Якщо лікарі хотіли, що з першого дня реформи вони могли заробляти в 3 рази більше, то, на жаль, такого не відбулося. Тому що, ну, я вже говорила, так, що грошей в країні, ну, поки що от рівна така кількість, якої більшої немає. Але все-таки те трансформування, яке відбувається в фінансуванні, воно дає лікарям можливість відкрито і чесно отримувати кошти. Воно дає лікарям можливість відкрито і чесно розвиватися. Тобто це така, ну, дуже велика зміна парадигми існування взагалі медичної системи в нашій країні. Тому що той лікар, який хоче розвиватися, який хоче розвивати свої здібності, який хоче розвиватися не тільки в медичній площині, а, ну, взагалі, так, який хоче навчатися і може в комп'ютер вносити ці дані, може робити це швидко, звичайно, він виграє в цій реформі. Звичайно, він каже про те, що йому це зручно. На жаль, є певна кількість лікарів, яка не хоче цьому навчатися, яка хоче заповнювати паперові історії хвороби, тому що там можна щось змінити, там можна якесь приміняти ручне управління. Але система побудована вже зовсім іншим чином. Так, час іде. А якщо порівнювати молодь і дорослих фахівців, вони по-різному сприймають запровадження реформи чи ні? Ви знаєте, я би так не говорила, я би все-таки говорила про те, що ми, ну, я не бачу такого розділення на вік або якогось гендерного розділення, або ще якогось. Є просто люди, які не хочуть змін, і люди, які хочуть змін. Є люди, які не хочуть йти на компроміси своєю совістю, а є люди, які навпаки це роблять. Тобто це така історія вже про внутрішнє наповнення кожної людини, мабуть. А як гадаєте, зараз чи вплине карантин на бюджетування медичної сфери? Наразі ми вже говорили про те, що лікарні фінансуються за глобальною ставкою, тобто за готовність цієї лікарні надавати певний вид медичної допомоги. Національна служба здоров'я сплачує кошти. Тому наразі катастрофічних таких якихось речей для лікарень ми не бачимо і загрози не бачимо. Щоб нова система запрацювала, от саме пацієнт повинен підписати декларацію. На так. Цьому все. Що потрібно ще зробити пацієнту, щоб... Дивіться, декларація наразі є такою точкою входу пацієнта в систему охорони здоров'я. Якщо пацієнт має декларацію зі своїм сімейним лікарем, то сімейний лікар видасть йому направлення, за яким він отримає безоплатно певні види медичної допомоги. Тобто, якщо в нього є декларація, він потрапляє у лікарню з цією декларацією, і лікар вносить в електронну систему. Воно так погашується, якби це електронне направлення в електронній системі охорони здоров'я. І далі вже цього пацієнта, тобто він вже ідентифікований, і ми можемо надавати йому допомогу, і ми, як Національна служба здоров'я, можемо оплачувати цю надану допомогу. Наскільки я знаю, пацієнт потім може обрати лікаря другої ланки того, до якого він саме хоче звернутися, тобто не лише за місцем свого проживання. Дивіться, це історія, яку називають «гроші ходять за пацієнтом». Це виглядає таким чином, що лікар первинної ланки, сімейний лікар, видає направлення, в якому написано, наприклад, там гастроентеролог, але він не направляє в якусь певну лікарню, він не направляє в лікарню за місцем проживання, або в район, або в обласну. Він просто направляє до того спеціаліста, фахівця, який потрібно. І вже пацієнт може обрати, це районна лікарня, це міська лікарня номер 1 або номер 5, ну, образно, да, так сказати. Тому тут от таким чином це відбувається. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до медичного страхування? Медичне страхування. Що таке медичне страхування? Дивіться, по суті, Національна служба здоров'я і є тим самим таким соціальним страховщиком, скажімо так. Тому що ми гарантуємо кожному пацієнту, кожному громадянину України певний рівень допомоги, за який сплачує держава.
Тому це і є таке паритетне таке соціальне страхування. До цього, дивіться, на цю систему, коли вона от запрацювала вже, якщо ми будемо працювати в цій системі і в ній нічого не зміниться, то там через півроку ми будемо дуже мати такий великий масив даних, за якими можна вже далі говорити, ну, про будь-які додаткові програми, так, до цього всього. Але це така базова штука, яка, якщо вона не запрацює, то до тої системи, яка була до цього, ну, неможливо прикрутити ніяку нестрахову медицину, як її називають, хоча не зрозуміло, що таке страхова медицина, ні якихось додаткових таких, ну, штук не можна прикрутити, тому що це така базова модель, яка має існувати в нашій країні. Взагалі, чи ви маєте страхування? Медичне я маю страхування. Декларацію сімейним лікарем, і як для мене, так і... То це і є, і так, це є таке страхування, якого мені достатньо, абсолютно. Дякую вам тоді за відповідь. А розкажіть, будь ласка, якби ви були міністеркою охорони здоров'я України, то... На що б ви звернули увагу вперше і що б хотіли змінити? Я так не дуже люблю фантазувати, якби я була. Я вважаю, що я роблю на своєму місці саме те, що я маю робити. І ці результати я дуже хочу бачити, і щоб вони не змінилися від того, що в нас змінюються міністри, або змінюється уряд, або змінюється правління в нашій країні, скажімо так. Я, звичайно, зараз дуже хочу, щоб всі ті зміни, які ми розпочали, щоб вони не змогли зрушити назад. Я впевнена в тому, що свідомі всі того, що ми просто повинні вже розпочати говорити людям правду, ми повинні розпочати говорити відкрито пацієнтам, що от стільки грошей має лікарня, от стільки грошей має держава, і ми на ці гроші гарантуємо вам ось такий перелік. Тобто оця чесність і відкритість, мені здається, вже настільки гостро необхідна всім пацієнтам, всім громадянам нашої країни, що це те перше, з чого потрібно починати. Потрібно говорити, що так, дійсно, ми маємо зруйновану систему охорони здоров'я, яку багато років намагалися реформувати, але вона дісталася нам от така, да, з Радянського Союзу, от з якимись тими всіми лікарнями, з усім тим, що було, з усією тією системою. І ми маємо говорити правду людям, ми маємо правду говорити про те, що ми робимо і для чого ми це робимо. А для чого ми робимо це саме для пацієнта, щоб пацієнт став в центрі цієї системи. Система має бути не для лікарів, не для збагачення якихось там фармацевтичних кланів. Система має бути для пацієнта. Тому я дуже вірю в те, що пацієнт це відчує. Це дуже добре, щоб пацієнт це відчув, але лікарі, вони теж потребують уваги. Безумовно. І зараз є така проблема, я думаю, ви погодитесь зі мною, що молоді лікарі, вони їдуть працювати за кордон. Як це можна зупинити? На вашу думку. У нас є дві проблеми в нашій країні. Перша проблема – це всі лікарі поїхали за кордон. І друга проблема – це медична реформа, яка звільнить всіх лікарів. То не дуже зрозуміло, чи все-таки все поїхали за кордон, чи все-таки когось звільнять. Це така теж маніпуляція, на жаль, тому що є лікарні, які потребують лікарів, які потребують персоналу. І є лікарні, які зараз говорять про те, що ми отримали менше фінансування і нам доведеться звільнятися або шукати собі роботу. На жаль, я бачу, що ті люди, які будуть вимушені зараз шукати собі роботу, це якраз ті люди, які, якби хотіли, вони б знайшли цю роботу раніше, скажімо так. Я думаю, що це завдання для держави, це завдання для, можливо, місцевої влади, для того, щоб урівняти цю історію. Бо ми точно знаємо, що от прямо в одному місті є лікарні, які говорять про те, що мені доведеться звільняти лікарів, і є лікарні, які потребують медичного персоналу. І там, ну, такі трошки маніпуляції, це знову ж таки про чесність і відкритість. Будемо сподіватися, що ці реформи, вони зупинять ось ці саме проблеми, і лікарі будуть задоволені, і пацієнти будуть задоволені також. Саме так.
А розкажіть, будь ласка, Наталя, про роботу Національної служби здоров'я України Східного міжрегіонального департаменту. І взагалі, от скільки ви вже працюєте директоркою? Я працюю з вересня 2019 року, з 7 вересня 2019 року. Східний міжрегіональний департамент опікується 5 областями. Це Дніпропетровська, Донецька, Луганська, Запорізька і Кіровоградська область. Тобто це така дуже велика частина нашої країни, скажімо так, на території саме цих областей проживає, ну, скажімо, найбільша, можливо, кількість громадян. Тому це таке дуже відповідальне завдання, і ми справляємося з ним, я вважаю, успішно, тому що всі лікарні законтрактовані, всі лікарні отримують кошти. Ми надаємо таку допомогу методичну, якусь консультаційну. Ми 24/7 знаходимося на зв'язку з усіма керівниками лікарень, тому що для них ці зміни просто нові, і ну, вони мають навчитися працювати в новій системі. Ми їм в цьому допомагаємо. Ви працюєте на 5 регіонів? Так. От один департамент. Так. А яка у вас команда? Скільки у вас працює взагалі? Нас наразі працює саме в Східному департаменті. Семеро людей всього, але в нас є велика команда, частиною якої ми є, це команда в центральному офісі, тобто ми не маємо в кожному департаменті окремо там бухгалтерію або IT-відділа, це централізовані відділи в нашому центральному офісі, і ми порівнювали так одного разу, дуже цікава історія, ми порівнювали кількість бухгалтерів, яка працює в Національній службі здоров'я, то є лікарні, в яких кількість бухгалтерів більша, аніж кількість бухгалтерів в Національній службі здоров'я, яка охоплює всю країну, всю країну. І робить виплати на всю країну. Тому це от про, знову ж таки, про чесність, про відношення до свого підприємства, про відношення до коштів державних. Зрозуміло. Дякую вам за розмову, за розповідь про перебіг медичної реформи. Нагадаю, що в нашій студії була директорка Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Будяк. А всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці у Facebook. На все добре!